Значить, це все бардак і вахиналя, і безлад просто в місті. Такого бути не повинно. Ми зараз повинні опрацювати ці всі речі, довести підприємцям, щоб у них був час на виготовлення. Далі, з усіми всіма малими архітектурними формами і все, що було зроблено в цьому році, я попередив всіх учасників, а тут є і депутати, і от таке висловлення, і жук, і жаба. Тут у нас торгують цим калорицею. Всі, хто хоче, всі, як кажуть, пішли на продаж кави. Я їх попередив, що вони попали на гроші, тому що вони зробили те, що не узгоджено. А я попереджував, що воно повинно бути узгоджено, як воно повинно виглядати. На наступний рік це проблеми інвестора. Значить, ми це все будемо затверджувати і все повинно мати уніфікований вигляд, уніфікований в місті. Я прошу всіх забутися за тематику кіосків по 8 квадратних метрів. Їх не буде в місті при мені. Такі всі мафи, як яскравий приклад на незалежності, на кінцеві, на кольор розворота, ну от вийдете, побачите. Яскраві приклади, ринок шерстянка. Такого у нас не повинно бути. Ми крок за кроком повинні виходити в цивілізований якийсь вигляд міста зовнішній. І загально це все, загальна кількість цих торгових точок по місту, значить, вона повинна бути розумною. На всі ці речі, щоб у нас не було окремо, що ми прийняли там 200 кавових там точок, 200 вати, 200 квасу, 200 там ще там, значить, і ми будемо ходити по місту, поміж цих малих архітектурних форм і не бачити нічого навколо. От такого бути точно не може. Центральна частина, там, де приїжджає, виїжджає турист, там, взагалі навіть ми не розглядаємося все. Брати за приклад треба німців, це реалізовано. Є малий бізнес, є малі архітектурні форми. В 10 годин виїхали, в 18 годин забрали їх, все. Чисте місто, нічого немає.